Пан Олександр – водій зі стажем. І чи не щодня його маршрут пролягає через селянський узвіз. Якщо влітку тут можна спокійно проїхати, то взимку доволі небезпечно, каже чоловік. Він керується правилами та дорожніми знаками. Знаю, що це знак означає. Ну, бувають ситуації, коли не дотримуюсь, але в більшості випадків от дотримуюсь, тому що наразі погодні условия дуже важкі, і підійматися по цьому спуску і спускатися, особливо спускатися, це дуже небезпечно. А ось пан Володимир у зимовий період завжди будує маршрут в об'їзд з возу. Туди, куди железиться, нема, можна їздити, а так не можна. На чим нарушати правила дорожнього движення? Вони ж для того і створені, для того, щоб їх не нарушати. Журналісти відкритого звернулися до правоохоронців, аби дізнатися, що означає цей знак і де його встановлюють. Знак 7-12, він називається «Желедиця», він застосовується у зимовий період часу, коли на проїзній частині може бути слизько. Він встановлюється разом із забороненими знаками, такими як рух заборонено, рух вантажних транспортних засобів заборонено, рух механічних транспортних засобів заборонено. Також ми звернулися і до автоінструкторки Ірини Курчик. Разом із фахівчиною поїхали на селянський узвіз. На місці розібралися із правилами проїзду. Зараз знак встановлений з табличкою, тому ця табличка додатково пояснює дію знака. Тобто в цьому випадку ми будемо розглядати тільки, якщо умови ожеледиці, ожелить на дорозі, то тоді сюди їхати буде заборонено. Якщо таких умов немає, то рух транспорту буде повністю відкритий. Як впевнитися в тому, що дорога безпечна? Поради дає автоінструкторка. Будемо відштовхуватися від самого терміну ожеледиця або ожелить. Ожелить – це досить такий товстий, великий слой льоду на проїзді частині. Зараз це не умови ожеледиці, я в цьому впевнена. Якщо все-таки проїхав в ожеледицю, це може не лише призвести до аварії, а й загрожуватиме й штрафом від 340 гривень, кажуть правоохоронці. Данил Ніколенко, Ілля Кононов, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».